І от ми збираємося як однодумці, щоб провести час разом в колі і в атмосфері такій тролейбусній. Саме перевага між старими тролейбусами, які ми маємо в депо, це те, що у нього алюмінієвий кузов. Він вічний, просто машина вічна. Кожен пасажир, який сидить, пощастило сісти на таке сидіння, вони підігріваються як з власним підігрівом. На тих тролейбусах треба багато кнопок нажати. Тут достатньо 3-4 кнопки і поїхав. З дитинства якось жив біля тролейбусної кільцевої та постійно бачив тролейбуси, напевно, через це і таке захоплення.